Guten Tag, liebe Freunde! Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Тетяна Мельник, і я запрошую вас здійснити екскурсію історичними місцями Миколаєва, що нагадують нам про значний внесок етнічних німців в економічний, науковий, культурний і громадський розвиток нашого міста. Зараз я знаходжуся біля Римо-католицького костелу Святого Йосипа. Зведення храму розпочалося 1891 року за Готліба Фрідріха фон Глазенапе, етнічного німця, генерала-ад'ютанта і військового губернатора Миколаєва, який зробив вагомий внесок у розвиток міста. Відкритий у 1896 році, костел являє собою яскравий зразок архітектурної еклектики, неоготики і неороманського стилю. У радянські роки костел використовувався як місцевий краєзнавчий музей. Миколаївська астрономічна обсерваторія заснована 1821 року з метою навчання морських офіцерів астрономічним методом орієнтування. Автор проєкту головної будівлі обсерваторії був Теодор Вунш, головний миколаївський архітектор німецького походження. Першим директором обсерваторії став Карл Христофорович Кноре, етнічний німець, якому на момент призначення ще не було й 20 років, але який пробув на посаді директора обсерваторії 50 років з 1821 року по 1871. Також Теодор Вунш розробив проєкт збудованого 1824 року будинку флагманів і командирів, більше відомий миколаївцям сьогодні як будинок офіцерів флоту. Тут проводилися прийоми, бали, концерти, збиралися морські офіцери, працювала велика бібліотека. Це одна з найкращих будівель у стилі високого класицизму – пам'ятка архітектури національного значення. Теодор Вунш брав участь і в переплануванні побудованого в 1794 році будинку головного командира Чорноморського флоту. Сьогодні в ньому розташований єдиний у нашій країні музей суднобудування і флоту. І багато хто по праву називає його візитівкою міста. Сімейне життя багатьох мешканців нашого міста безпосередньо стосується будинку, розташованого за адресою вулиця Спаська, 44. Це Миколаївський міський палац урочистих подій. Гарна старовинна будівля спочатку будувалася і функціонувала як Миколаївська громадська бібліотека. Була відкрита 1894 року. Бібліотеку зведено у стилі стилізаторський модерн. Проєкт будівлі був розроблений Євгеном Антоновичем Штукенбергом. На прохання миколаївських лютеран під керівництвом англійського архітектора Чарльза Акройда у 1849 році розпочалося будівництво євангелічно-лютеранської церкви. На той час у культовій архітектурі панував такий напрямок, як неоготика, і архітектор узяв цей напрямок за основу. Храм побудували й освятили 12 жовтня 1852 року. До 1870 року лютеранська громада Миколаєва налічувала 1800 осіб. Після радянських часів церковне життя в старовинну будівлю повернулося в 1992 році. Серед низки гарних старовинних будинків на вулиці Спаській привертає увагу будинок Ерліха, відомий городянам ще як будинок з Меркурієм. Створений в останній чверті 19 століття в еклектичному стилі, будинок Ерліха є однією з окрас Миколаєва. Будівля побудована за проєктом архітектора Євгена Антоновича Штукенберга для купця Олександра Івановича Ерліха. Головна особливість будівлі –
єдина в місті ротонда ліхтарик з фігурою давньоримського бога-покровителя торгівлі Меркурія. Сьогодні в будинку Ерліха працює Миколаївська дитяча художня школа. Ми завершуємо нашу коротку оглядову екскурсію німецькими місцями нашого міста. І зараз я знаходжуся біля дверей німецького дому нашої організації, розташованого за адресою вулиця Адміральська, 15. Саме тут вирує життя німецької громади нашого міста. Запрошуємо вас відвідати Миколаїв та познайомитися з його німецькою історією. Herzlich willkommen!